Донбасі. Протягом ночі терористи обстрілювали позиції українських військових на всіх напрямках, а на сторінці полку «Азов» повідомили про загибель від тяжких поранень одного бійця. В районі ж Донецька з мінометів та артилерії калібром понад 100 мм бойовики вели вогонь по Пісках, шахті Бутовка, Мар'їнці, Опитному та Водяному. На Артемівському напрямку артилерія бойовики обстрілювала Маркове, міномети били по Новгородському, поливали вогнем Ленінське, Кірове. В районі Веселої долини відбулося бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою ворога. З важких мінометів бандити увечері стріляли по селищу Широкіному. Щоправда, після 9 години вечора там було тихо. Зі 17 години вечора 1 червня і до ранку злочинці продовжили обстріли позицій українських військових на всіх напрямках. Майже тихо було і на Луганському напрямку. Тут бандити двічі порушували тишу, обстрілюючи стрілецькою зброєю «Щастя» та «Золоте-4». Тим часом у групі «Інформаційний спротив» повідомляють, що в районі Донецька, Ясинуватої та Горлівки бойовики проводять ротацію техніки, яку навіть не прикривають. У Петровському районі Донецька зосередилося декілька бандформувань з 25 танками. У самому місті бойовики організували ремонт бронетехніки на низці підприємств. Запчастини масово надходять із Росії через Іловайськ. Водночас із майданчика зберігання техніки бойовиків південніше Луганська зникла зброя, яку вони використовують для обстрілів на Лисичанському і Сєвєродонецькому напрямках. Крайній український блокпост поблизу селища Родіна вночі знову обстрілювали терористи. Глава Луганської військової адміністрації Геннадій Москаль повідомив, якщо обстріли не припиняться, останній пункт пропуску на окуповані території буде закрито.